зміни в країні, проблеми міста та шляхи їх вирішення. В Івано-Франківську відбулась традиційна зустріч народного депутата України Олександра Шевченка із виборцями. Якщо не зустрічатися з людьми, то відповідно не будеш знати про проблеми міста, не будеш розуміти, яким чином їх вирішувати. Безумовно, саме головна проблема – це рівень життя людей, комунальні послуги, ну і бардак в комунальній сфері міста. Це три основні питання. Ну, безумовно, також немало важливе питання – це медицина і освіта. Саме через медицину на зустріч із нардепом прийшла Марія Морочило. Самотня 64-річна пенсіонерка нещодавно втратила чоловіка. Виживає на одну пенсію, а про повноцінне лікування навіть і не мріє. Стало гірше, у мене астма. Хворіла дуже. Мені зараз дуже прикро, знаєте, тяжко. На зустрічі говорили не тільки про проблеми, але й шукали шляхи їх вирішення. До прикладу, аби покращити інфраструктуру та зовнішній вигляд нашого міста, фонд Олександра Шевченка, Українське об'єднання патріотів «УКРОП» та Інститут розвитку міста «Новий Івано-Франківськ» розробили візуалізацію ремонту мікрорайонів. Це комплексний проект реконструкції. Розроблений він для того, аби частини міста не ремонтували точково та хаотично. Щоб цей повністю весь проект виставлявся на тендер, і щоб одне підприємство брало на себе всю відповідальність за весь комплекс робіт. Відносно невеликі суми, від 10 до 30 мільйонів гривень, можна зробити просто такими цукерками наші мікрорайони. Так, укропівці пропонують у кожному мікрорайоні зробити свою 100-метрівку. Наразі уже розробили візуалізацію такого проекту в мікрорайонах Пасічна та Бам. На черзі інші частини міста. Такий проект при підтримці Олександра Шевченка можна реалізувати уже у найближчі роки. Є фонд соціально-економічного розвитку державного бюджету, є інші фонди, які депутат Верховної Ради, член бюджетної комісії, може там так само пролобіювати виділення додаткових коштів на місто Івано-Франківськ і це реалізувати. Тобто, якщо не буде шаленого спротиву, то я такий варіант бачу.